Ну і, до речі, про пропаганду Російської Федерації, про їхні перемоги і звитяги, про їхні збиття і знищення, і заглушення, як оця от блондиночка висловилась, патріотів. Ну, те саме стосується і наших міст. Мільйонники подекуди також виявляються під загрозою окупантів. Наш Харків тепер мусить тремтіти, тому що так сказала Скабєєва. Що сказала, почуємо просто зараз без монтажу, почуєте цю всю маячню. Истерику подхватили. Мэр Харькова Вурус Терехов, он заявил, что в городе чувствуется определенное волнение касательно перспективы наступления армии России. Ощущает его и рынок недвижимости. В Харькове паника. Квартиры там уже распродают с большим дисконтом. Сейчас решившие уехать из города украинцы пытаются сбыть жилье за полцены. Официально 50% минус. Однако риэлторы предполагают, что скидки могут быть и больше. Друзі, давайте проведемо собі такий собі експеримент. Я знаю, що у нас у коментарях обов'язково знайдуться люди і із Харківщини, і з Харкова самого. Напишіть, чи панікуєте ви, і чи станом на 26 лютого ситуація складніша, ніж станом на 24 лютого 2022 року. Особисто у мене є знайомі, є товариші із славного міста Ха, є і Щогуєва знайомі. Дійсно, свого часу доводилось виїжджати, було страшно, було лячно, але зараз ситуація абсолютно не така. Якщо вже говорити про Терехова, якщо вже говорити про вартість нерухомості, до речі, напиши, чи впали ціни, чи дійсно такі дисконти на 50% і так далі. Я дуже сильно в цьому сумніваюся, тому що місто стоїть, наші парки у Харкові, ну, прибираються просто із завидною регулярністю, і жителі інших регіонів України тут заздрять харків'янам. Я знаю, що метро, на відміну від, на жаль, київського метро, функціонує просто на 100%, на 5 з плюсом у нашому місті Харкові. І навіть, якщо не помиляюсь, там цілодобово безкоштовний проїзд. Оце так виглядає, на думку Ольги Скабєєвої, оце загніваючий Запад, наш Харків, який боїться Російської Федерації. Якщо такі вже боягузи, харків'яни, на думку Ольги Скабєєвої і всіх пропагандистів, чого наші хлопці, коли вони чують чергові сигнали про повітряну тривогу, не біжать і не втікають кудись, а собі спокійно, ну, знаєте, сміливо виходять і просто на слух визначають, що це за засоби ураження цього разу летять на їхнє місто. Давайте побачимо такий от приклад. Ви що, не завжди трешите? Ну, п***ь. Ні, не прильот, це стрік, це, походу, по воздуху. Слышав, як Горецький глухой був. Шахет. Где? Походу. Ух ты, что это такое? Ну, тобто, щодня, як ми розуміємо, на жаль, це лише один із коротеньких відрізків цієї великої війни. Харків чи не щодня посипають С-300 ракетами, відправляють туди ЗРК, відправляють ракети типу «Град» і «Торнадо». Харківщина потерпає, особливо північний район міста типу Салтівка, також постійно потерпає від ворожих атак. І тут, якщо вже шукати якихось боягузів, то точно вже не в Харкові. Люди настільки до цього звикли, що мені здається, вже навіть надмірно звикли і вже не спускаються дійсно в бомбосховище, що не є правильним, однак говорить про їхній не страх, це вже точно. І ще раз, якщо цих двох молодиків брати, ми бачимо, вони не знімають роботу ППО, вони не знімають, що там летить, просто свої емоції відфільмовують, але якщо у вас є якісь такі думки, щось таке подібне робити, я рекомендую вам цього не робити, особливо не викладати у соцмережі, тому що це діє на ворога і може посприяти, ну, як би сказати, позбавленню вашої волі у майбутньому, тому що ви розумієте, що це все є поза законом в Україні, тому ось таке. Але от коли говорити про якийсь народ, про жителів якогось міста в Україні, які є боягузами, ну то це вже точно не харків'яни. Олічка Скабєєва, будь впевнена. Ну і наостанок, закриваючи цю всю тему Харкова, почуємо нашого верховного головнокомандувача, який також ось буквально вчора на прес-конференції кілька слів про Харків також сказав. Зараз за це буде відповідати головком
і міністр оборони. Для цього і робиться аудит. Після того, як вони зроблять, ми побачимо слабкі місця. До речі, наскільки мені відомо, то на Куп'янському напрямку, саме в Хортиці, у нас все це було зроблено на дуже високому рівні. І це береться за приклад для інших напрямків.